Вітаю вас на каналі «Антен». Як завжди, у цій порі програма кримінальних розслідувань «Агенти впливу» та я її ведучий Олександр Бондарчук. Сьогодні ми подивимося на деякі теми під критичним кутом, тож не перемикайте і ви дізнаєтесь про таке. Піротехніка чи бомба? І чи важко пронести бомбу на стадіон? Ядерна шахта у приватну власність. Ось все. 988 гривень. Хто розриває небезпечні могильники? Зібрати бомбу легко. Рецепти саморобних вибухових пристроїв абсолютно вільно можна знайти у книгах або у мережі інтернет. Інгредієнти коштують копійки, і їх можна придбати в господарських магазинах, в аптеці чи на ринках. Агенти впливу перевірили. Зібрати саморобну бомбу може навіть людина без спеціальної освіти. А пронести вибухівку на стадіон виявляється дуже просто, і ніхто вас не зупинить. І це напередодні Євро-2012. Вибуховою справою займалася Тетяна Козирєва. За останній рік в Україні вибухівка гриміла 30 разів. Із них 26 – саморобні бомби. На цьому відео детально описано, як зібрати вибухівку із підручних засобів. Аби змайструвати таку бомбу, достатньо лише зайти до мережі інтернет. Рецепти саморобних вибухових пристроїв тут у вільному доступі. Агенти перевірили майже всі необхідні інгредієнти. Можна купити легально, як ліки чи добрива. Бережіться опіку. Зрештою, створити вибухову суміш можна майже за безцінь. Однак її виготовлення, як і зберігання та застосування, карається позбавленням волі. Натомість розміщення детальних інструкцій саморобних вибухових пристроїв у інтернеті – справа безкарна. Служба безпеки буде ініційована найближчим часом внесення змін та доповнень до деяких статей Кримінального кодексу України, Кодексу України про адміністративні правопорушення, які би передбачали відповідальність за вчинення і поширення такого роду літератури. У Службі безпеки України говорять, щороку спеціальне управління у ручному режимі вилучає майже 150 сторінок зі схемами саморобних вибухових пристроїв із інтернету. В основному йде з Росії. Ми звертаємося до інопартнерів. Інколи вони не завжди йдуть нам на допомогу і вилучають, проводять відповідну роботу з провайдерами. З нашими провайдерами, адміністраторами сайтів, ми дійсно проводимо відповідну роботу і ніяких зауважень до такої роботи немає. Вони своєчасно вилучають такі матеріали. Куплені складники та доступні у всесвітній мережі рецепти саморобної вибухівки агенти впливу показують професійному піротехніку. На делікатну тему знавець вибухово-небезпечних сумішей бажає говорити лише із закритим обличчям. Фахівець одразу вказує на рецепти, які є небезпечними для самих же підривників-аматорів. Коли це є там десь в інтернетах на страницях, це не говорить про те, що треба цьому слідувати і це виконувати. Тут іменно зв'язано з чим? Що треба електролізом іменно отримати водород, чистий газ водород. Вот. При определенних концентраціях з воздухом він може самопроизвольно взорватися. Спеціально для агентів експерт погоджується продемонструвати вибухову силу окремих сумішей. Так виглядав би вибух лише 10 грамів саморобної вибухівки. Аби перевірити, чи захищені громадські місця від доморощеного тероризму, агенти майструють підозрілий муляж за вказівками із мережі і вирушають на міжнародний футбольний матч. Озброївшись любительською камерою, атрибутами вболівальників, спускаємося у метро. Правоохоронці не фіксують нічого підозрілого. На виході із метрополітену знову міліція. Агенти проходять безперешкодно. Сидушки покупає в трибуні канати. Перший кордон із правоохоронців біля центрального входу на територію стадіону долаємо без проблем. Ніхто не оглядає у міст громісткої жіночої сумочки навіть біля турнікетів. На сам стадіон проходимо до трибун.
Уже за півгодини після початку матчу залишаємо сумку і йдемо геть. Это просто для кино показывают, что обратный отсчет до нуля, вот это вот будет взрыв. На самом деле оно не так. Поэтому и сложность-то. Если бы был обратный отсчет для взрывотехника, для специалиста, нам легко ориентироваться, когда произойдет взрыв. А когда просто идет прямой отсчет до определенного времени, вот тут вот как раз и возникает вопрос, а что дальше? Через секунду или через 5 минут произойдет взрыв? Про саморобні вибухові пристрої тут знають із перших вуст. Саме вибухово-технічна служба знешкоджує бомби кустарного виробництва. Крім того, експерти пильно вивчають розміщені у інтернеті інструкції із виготовлення таких приладів. Тут підкреслюють, більшість із них вкрай небезпечні для самих піроманів. Ми часто це зустрічаємо і бачимо це в інтернеті як спеціалісти. Там написано про те, що не можна робити. Написано, як, вроді би, зробити якусь взрывчатку або самодільне взрывне устройство. На самом деле, можна нарватися на взрыв. Минуло 15 хвилин із часу, як ми залишили підозрілий предмет на стадіоні. Повертаємося, сумка на місці. У нашому муляжі бомби був пральний порошок. Утім, навіть 150 грамів саморобної вибухівки можуть мати смертельні наслідки. Експерт вже закінчує виготовлення саморобного піротехнічного пристрою. Відходимо подалі та випробуємо його. Десь отак. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ агентам впливу обіцяють, до Євро-2012 на стадіонах впровадять додаткові рівні безпеки. Квартирні афери та підстави. Якщо ви зібралися купити нерухомість, перевірте документи двічі або навіть тричі. Бо може статися так, що маклера, який вам допомагає, насправді не існує. До речі, як і продавця квартири. Вважаєте, міліція може розібратися в усьому? Та зовсім не факт. Той, хто подає заяву до правоохоронців, нерідко сам стає обвинувачуваним у справі квартирних афер. Детальніше – Тетяна Бобришева. Это удачная покупка этой квартиры. Одеса, Варненська, 25, квартира 129. Дві кімнати, 48 квадратних метрів загальної площі. Подружжя Луців розповідає агентам впливу, як придбали це житло. На сделке присутствовал продавец Паровин и черный маклер, как в конце оказалось, Фадеева Александра Григорьевна. Усі документи на нерухомість були в нормі. У подружжя нічого не викликало підозри. І рік тому, всередині грудня, вони стали власниками квартири. Однак нове помешкання перетворило їхнє життя на справжній карколомний детектив. Ми прийшли з сином сюди поприбирати просто. Показати сину, яку квартиру купив. Коли прийшли сусідка з сусідньої квартири, говорить, а де баба Женя? Я говорю, я на хазяїн, у мене от нотаріальна зділка. Всі документи у мене є. З цієї хвилини у нас почався кошмар. Віталій та Ольга подали заяву до міліції, а правоохоронці з'ясували, квартира, яку вони придбали, з 2007 року перебуває під арештом. Та окрім чорного маклера, який схилив їх придбати це майно, у ролі обвинувачуваних виявилася і сама подружня пара. Розслідується уголовне діло, возбуджене в отношенні Фадєєва Олександра Григорівни Луц, Ольги Ніколаївни і Луц Віталія Івановича. По факту мошенничества с квартирой. Проти них порушили кримінальну справу і на 3 дні помістили в слідчий ізолятор. Ольга та Віталій Луц бояться навіть наблизитись до цієї будівлі. Вони переконані, варто їм лише ступити на поріг управління МВС Одеси, як слідчий знову знайде привід запроторити їх за грати. Роман Федорович сказав, 15 тисяч доларів, ви будете на підписці з жіною, на підписці, до суду. Мне выхода не оставалось, у меня жена умерла. Мы дали частичное признание под прессом, потому что он моему мужу открыто сказал, я твою жену сгною. Аби мати докази для виправдання, Луці найняли приватного детектива. В результаті розслідування з'ясувалося, справжню власницю квартири звали Євгенія Герасименко. Вона померла на початку 2011 року. Актом записи написано, що... Дана гражданка, громадянський паспорт примерно особи не здано, тобто при ній не було
паспорта. Інший фігурант цієї справи – продавець квартири Євгеній Паровін. Також виявилося, на це ім'я існує два абсолютно однакових паспорти. Вони відрізняються лише фото його власника. Гражданин Паровін. Вот он такой полненький, плотный мальчик. А на табурете сидел у нотариуса мальчик худенький, спортивного телосложения. Прямуємо за вказаною адресою. На місці з'ясовується, чоловік на ім'я Євгеній тут дійсно проживав. Паровин Євгеній? Євгеній Ніколаєвич. Ну так, здесь же он умер год, наверное, больше. Тоді ми показуємо жінкам фотографію чоловіка, який уклав угоду із луцами, і питаємо, чи схожий він на їхнього сусіда, але... Ні, навіть я сліпа не побачив. Ні. Він був красивий парень, такий круглолицей, з голубими глазами, рідка такий, стрижка така коротка, як у нього. Переконавшись, що документи були підроблені, ми прямуємо до нотаріуса, яка визнала угоду чинною. Ми ставимо їй лише одне питання. Ви знали, що документи поділені? Ребят, виходіть бігом. Ви знали, що документи поділені, по яким ви оформляли зйомку? Пожалуйста, поручте блок. Далі жінка просто тікає від нас. Тоді Віталій Луц телефонує до маклера, яка показувала та схиляла купити квартиру. До жінки на прізвище Фадєєва, однак та ще менш люб'язна. Шура, зачем ти втягнула в эту аферу мене? Віталік. І мою жену. Пісять мене, і ти, ну, зі своєю жіною, Боба. Ольга та Віталій вже мають два рішення на свою користь. Подали до суду купу матеріалів, однак обвинувачування досі не знято. В цьому причасна міліція 100%. Я захожу в прокуратуру, з мене просто сміються. Ми прямуємо до прокуратури міста. Слідчого, який веде справу, зустрічаємо просто у дверях. Під час променаду на обід нам вдається отримати бодай якусь інформацію. Вообще дело принятого внимания ведется? Конечно, конечно. Все его заявления рассматриваются. В настоящее время проводится проверка. Все, что я могу сказать. Вот, пожалуйста, фотография. Это следователи Урванцева, это Фадеева. Ну вот они на природе отдыхают. Сім'я Луців не єдина, хто постраждав від рук цієї жінки. Почерк той самий, паспорт із вклеєним фото. Щоправда, винуватим тут виявився не покупець, а продавець квартири. Як тільки він уклав угоду, його одразу затримала міліція. А мені пред'являли мені обвинення, то, що я мошенник. Они мне говорили то, что я, значит, во всех документах расписывался, везде стоит моя роспись, вот паспорт с вклеенной фотографией, значит, я являюсь мошенником-преступником. Хотя... Чоловік стверджує, міліціонери змусили віддати половину суми, отриманої за квартиру. Однак обвинувачення все одно не зняли. І тільки коли Володимир достукався до найвищих чиновників у Києві, йому вдалося уникнути ув'язнення. Ну, що ж це таке? Это не люди, это оборотни. Они даже не подходят к содержанию слова «человек». Мы прямуємо до Министерства внутренних справ, куди сім'я Луців, до речі, теж неодноразово зверталася. У міністерстві агентам пообіцяли, правоохоронці проведуть перевірку і розберуться в ситуації. І вже через кілька тижнів будуть готові відповісти на всі наші питання. Дивіться далі в агентах впливу. Приватизувати міську дорогу, невже це можливо? Там шлагбаум, тут шлагбаум, везде перегораживалось. Чому мер Судака тікає від журналістів? Ну куди ви втікаєте, Володимир Миколаївич? Володимир Миколаївич. Українські ядерні шахти. Там буде війна. Вони звідти не виїдуть. Від яких токсичних речовин помирають на Миколаївщині? З цих бетонних бочок вивезли невідому суміш. Приватизувати в Україні можна практично все. Навіть частину міської вулиці. І попри те, що це абсолютно незаконно, боротися з вами не буде ані міська влада, ані прокуратура. Агенти впливу повернулися із Судака, де успішний бізнесмен приватизував дорогу посеред міста і вимагає гроші з інших людей тільки за те, що вони нею користуються. Судак, південне узбережжя Криму, міська влада віддала у власність бізнесмену земельну ділянку разом із вулицею Тіниста алея. З перехожих грошей поки ніхто не бере, а от місцевим підприємцям таксу за користування проїздом вже виставили. З усіх він требує платню. З нас треба 80 тисяч гривень за сезон. У приватних руках опинилося 350 метрів шляху. Без доїзду залишились три готелі. За те, що відмовились платити, власник дороги відрізав їм світло.